В третю середу січня відзначають Міжнародний день селфі. Ужгородський скансен традиційно приєднується до флешмобу вже шостий рік поспіль. Про те, як долучитися до акції, розповідає старший науковий співробітник відділу науково-освітньої роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту Ярміла Туряниця. Якщо хтось бажає зробити в музеї селфі, він повинен підійти до каси і сказати ключове слово «День музейного селфі». І тоді він проходить на територію музею безкоштовно. Відповідно, вже тут потрібно зробити селфі біля улюбленого об'єкта, експоната. Це навіть поширюється на галереї, на наші виставкові зали. Тобто не обов'язково це робити на вулиці. І поширити цю світлину в мережі Facebook із відповідними хештегами. Музеєм Селфі Дей та Ужгородський скансен. Артем приїхав в Ужгород з Дніпра і вже в музеї дізнався про те, що тут проходить такий флешмоб. Розповідає, планує зробити селфі для популяризації музею, а не через безкоштовний вхід. У вік того, що всі сидять у соцмережах, то я думаю так. Ну і плюс до того ж, це дуже гарний привід популяризації, тому що дуже багато в Європі такого роблять, що в музеях роблять подібні речі, коли люди просто проходять фотки. Бо у нас в більшості випадків, що якось в музей прийдеш, там забороняють скоріше фотографувати, ніж робити щось, ну, типу, стимулююче. Хоча я вважаю, що да, це дуже сильно допоможе. Навіть не стільки для молоді, скільки для того, щоб люди знали, що є таке місце. Співробітники музею відслідковують усі фотографії з відповідними хештегами. І по кількості вподобань оберуть переможців. Вони отримають музейні призи.